Ранок дніпрян розпочався з ожеледиці. Я йшла на зупинку, і от поки йшла, чуть не впала. Так що де-не-де посипана, а так дуже скользко. Мабуть, не вистачає рук. Біля мого будинку на вулиці Виборна зовсім не прибрано і все покрите льодом. Гололедиця не йдеться і не їдеться, тому що гололедиця. Деяким містянам пощастило більше. Внизу поле посипано, убрано. Ну, немножко скользувати в деяких містах, але не критично. Приборкувати лід на дорогах комунальники почали ще вночі, але ранковий туман і мороз покрили сипучу речовину новим шаром криги, повідомляють у міській раді Дніпра. Загалом було задіяно 66 одиниць комунальної техніки та використано 200 тонн посипальної суміші. Працюють міні-комунальна техніка та комунальники на тротуарах. Щодо тротуарів, хотіла б зазначити, що містяни повинні розуміти, що не всі тротуарні частини, ні всі тротуари обробляють самі комунальники. Через ожеледицю і у лікарів побільшало роботи. За останні декілька днів дуже активізувались надходження, самозвернення до приймального відділення. Ну, в першу чергу це, звісно, пов'язано з ожеледицею на дорогах. Так, щоб сказати, ну, десь близько 20-25 людей за добу надходить саме зі скаргами на те, що впали, підскознулись. Тому медики дають дніпрянам декілька порад. Перше – це не падати. Всюди є ожеледиця і можна зазнати травми буквально на рівному місці. Тому дуже бачно ходити, дуже повільно і дивитися під ноги. Але якщо так трапилося, що ви зазнали травми, впали, не треба думати, що може там до завтра воно пройде, там якось це все загоїться, ні. І ці поради актуальні, наголошують синоптики, бо ожеледиця не планує відступати. Першу половину цього тижня, сьогодні, завтра, післязавтра, очікуються опади у вигляді дощу, місцями з мокрим снігом і підвищення температури. Вночі від 0 до 5 тепла, в день 1-6 градусів з позначкою плюс. Тобто оці такі явища, як ожеледиця, ожеледь, поки от сьогодні, завтра так, а 14-15 це все розтане. А на вихідних знов буде слизько. Випаде мокрий сніг та вдарить мороз, наголошують синоптики. А то іначе Чайкота, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».